На ринку праці сьогодні гостро відчувається нестача кадрів робітничих професій. Тульчинське вище професійне училище серед найкращих навчальних закладів Вінниччини, які готують трактористів, сльосарів, водіїв автотранспортних засобів, операторів тваринницьких комплексів, електромонтерів, лісівників, офісних службовців, агроінженерів, бухгалтерів. Всі спеціальності інтегровані. Ми даємо спершу робітничу спеціальність для механічних груп. Це слюсарна справа, далі йде трактор і водій автомобіля. Економічні дисципліни в нас – це оператори комп'ютерного набору плюс бухгалтерія. Всі предмети відповідно до державного стандарту забезпечені підручниками, забезпечені таблицями, забезпечені новими навчальними планами. Без знання комп'ютера сьогодні ніяк, тому керівництво Тульчинського училища подбало про те, щоб у кожному навчальному кабінеті застосовувалась комп'ютерна техніка. Крім того, оснащено 2 комп'ютерні класи, адже кількість учнів перевищує 550. Це майбутні офісні службовці, першокурсники, але вони вже впевнено працюють із комп'ютером. Мені дуже подобається тут, як педагогічний колектив, так і учнівський колектив. Зрозуміло пояснюють, доступно, до кожного є свій індивідуальний підхід. Дуже цікаво тут навчатися, дуже все подобається. Найбільше що подобається? Ну, як ставляться вчителі, як подають предмет, багато чого нового дізналася, ну не так, як в школі, друга атмосфера. Мені подобається ця професія, з комп'ютером пов'язана, то мені подобається, не жалію. Це теж першокурсники. Хлопці скромні, але мету собі визначили – стати гарним спеціалістом у галузі лісівництва, слюсарної справи, водієм і трактористом. Мені сподобалась моя група. Ну, я не жалію, що пішов сюди. Як навчатись? Не тяжко. Прийшов сюди, бо порадили, сказали, добре училище, вчителі добрі, вчать гарно. Ну, так і пішов. Чого на фермера, бо в бабусі хазяйство і ну, потрібна робота, що в Україні, що за кордоном. Порадили хлопці з мого села, тому що їм тут сподобалося дуже, вчителі дуже добре сказали. Займаємося, гуртки є, футбол, волейбол ходимо, в спортивну секцію. Все подобається. А це вже 5-курсники техніки, механіки. Більшість із них працюють на полях разом зі своїми батьками. Ця справа для них хоч і не нова, але, кажуть, хлопці пізнають тут сучасне в агротехнологіях. Вже їхній батько для того, щоб вирощувати гарний урожай, він вже має паспорт поля, в якому вказано все. Починаючи із типу ґрунту і закінчуючи хімічними елементами вмісту в ґрунті. І далі ми вже тут, опять же, з ними вже даємо такі маленькі рекомендації. Ну, ось, бачиш, чи ні, в тебе поле таке-то, тип ґрунту такий-то, кислотність така-то. От для того, щоб виростити 60-80 центнерів пшенички, потрібно на цьому полі внести те-то, те-то, те-то. Мені нравиться на нашому вчилищі тут. Тут вчителі об'ясняють все внятно, дають багато матеріалу, кожен день хорошого, і легко запам'ятовується матеріал. У нас практика є, ми проходили в училищі практику, там зварювали мастерами трактора робили, на поле їздили орати, сіяти. Вивчаємо ми в цьому аудиторії предмет агротехніка. Ми тут вивчаємо підготовку почви до посівни. Буваєте на практиці в полях? Так. Да, цього року їздили 2 рази з групою в садок, в шуру, на господарство. Після пар то можна піти в спортзал волейбол поіграти, а ще можна футбол на дворі поіграти, там піти на турніки, на брусі. Є секції в нас тут. Футбол, волейбол, теніс. Все є. Назар Ситнєвський – переселенець, емоцій своїх не стримує. Вчиться нормально, тим більше я приїхала туди, вам не є з чим сравнити. Все як би подобається, я взагалі люблю училище своє. Це мій кабінет, тим більше, ну наш з класом. Тому все подобається, все люблю, всіх люблю. Кожен кабінет не тільки по-сучасному оснащений, а й неповторний за своїм дизайном. Морально-етичні цінності, кажуть викладачі, важлива ланка виховного процесу. Наприклад, візитівкою кабінету зарубіжної літератури та художньої культури є шедеври світового мистецтва. Мені особисто дуже подобаються уроки художньої культури, тому що нам тут дають неперевершені знання з приводу того, як жили наші предки, культуру їхню вивчаємо, стиль. До кожного уроку створена папка, де зібрані всі презентаційні, мультимедійні, відеоматеріали, тому навіть в відсутності моїй будь-хто може сісти за комп'ютер, включає той чи інший урок, виводить матеріали на екран і можна
будь-яку тему розглядати, навіть без викладача. Тому часто учні проводять самі уроки, ми це практикуємо, як рівний рівному. Краще сприймається матеріал і взагалі дітям цікаво. Учні кажуть, що задоволені навчанням. Тут можна навчитися всього. Боже, ну просто, я не знаю, я дуже задоволена, що я сюди пішла вчитися. Я дуже-дуже рада. Вчителі тут підтримують, допомагають. В нас має бути ЗНО, то вони починають нас готувати не за пару місяців, а от з навчального року. Я здобуваю професію облік і оподаткування. Я вибрала цю професію, тому що на сьогоднішній час вона дуже перспективна, особисто для мене. І кожен викладач нашого училища вкладає в нас свою професійну майстерність. Училище дуже багато чого дає. Веселих таких радісних моментів, які дуже сильно впливають на моє життя. Дуже цікаво. Наприклад, з тим самим вчителем ти можеш поговорити на різні теми, які може тобі щось порадити, допомогти. У Тульчинському училищі не тільки дають гарні знання та навики, а й допомагають кожному вихованцеві розвивати свої таланти. У нас спеціально обладнаний тренінговий кабінет, в якому ми маємо можливість проводити на будь-які теми тренінги. Також у нас є кабінет індивідуальної роботи, де ми можемо працювати з учнями індивідуально. Що це дає для учнів? Кожен з учнів може творчо реалізуватися в нашому училищі, і на тренінгових заняттях ми можемо дослідити їхні індивідуальні особливості психологічні. Практика – це чи не головне у підготовці кадрів робітничих професій. У Тульчинському училищі виробничі майстерні містять усе необхідне для того, щоб кожен учень міг набратись навиків у своїй професії. Наприклад, у слюсарній майстерні проводяться різні роботи з металом. Різання, рубання металу, опилювання металу, нарізання різьби, свірління, гнуття, випрямляння металу. Ну, все те, що зв'язано з їхньою майбутньою роботою і що зв'язано з металом. Ми вивчаємо, ну, на даний момент дверні навіси. Ми зараз їх робимо, викреслюємо. Навчилися вже, ну, креслити, ставити розмітки. Вивчення будови тракторів проходить у спеціально обладнаному класі. А ось у нас ідуть три двигуни, які ми проводимо лабораторні роботи. У нас встановлені заводські кантувателі. Учні бачать самий процес. Ми можемо як з цієї сторони витягнути колінчастий вал, так і перевернути його для того, щоб зняти головку циліндрів, щоб також, ну, провести регулювання і вивчити саму будову вже з різних частин. Учні вже з першого курсу охоче біжать на практичні заняття. Все-таки все, що вони вивчили от в лабораторіях, іде практично закріплене. Тому учні після уроків разом з майстром приймають активну участь і в ремонті сільськогосподарської техніки, підготовка техніки до зберігання зимовий період, підготовка техніки до виконання всіх і весняних робіт, і осінньо-польових робіт. У нас жоден трактор не виходить в поле без учня, жодна автомашина не виїжджає на навчальне господарство без учня. Ми співпрацюємо зі всіма господарствами нашого району, і якщо є потреба, учні їдуть, вивчають нову техніку в ці господарства. Нас там залюбки приймають, розповідають, дають учням попробувати, поїздити, відпрацювати теж в певній вправі. Ось на одному з полів училища учні разом зі своїми старшими наставниками сіють пшеницю. На стилі навчання вчать їх, як правильно регулювати сівалку, культиватора, і учні самі сіють, тому що це навчальне поле, і всі роботи виконують наші учні. Після цього вони йдуть на навчальну виробничу практику, йдуть по господарствах. Вони вже фактично на процентів 70-80 підготовлені спеціалісти. Там получаєш на виробництві практику, по закінченню вони отримують посвідчення трактариста. Ми даємо групі ЦІП, вони отримують три категорії – А1, А2, Б1. Чекаємо цих занять. Це цікаво, більш навчаємося, для себе більші навики в виробничому навчанні. Хорошо навчатися, лучше на полі, ніж так сидіти. Що ти вже в полі вмієш робити? Ну, орати, дискувати і поки мінеральне розвозю. Ми зараз сіємо пшеницю, сівалка, ніка, СЗМ-4 ніка. Да. Одеську виробника. Самі налаштовуєте сівалку? Так, да, нас це навчають. Показуємо, як настоюється сівалку, як оскільки повинно бути висіяно насіння, яка глибина заробки. За останні 6 років в училищі оновлено машино-тракторний парк. З'явилося 15 одиниць машин і агрегатів, у тому числі трактори та сівалки. Дуже велика дяка нашому директору Тетяні Петрівні Другому.
Вона все хоче, щоб діти навчалися на новій техніці, щоб придбати, щоб діти мали на чому вчитися, ті господарства вже підготовлені спеціалістами. Викладачі училища, наче батьки для цих юнаків, з любов'ю та повагою ставляться до кожного. Адже частина учнів за кермом трактора тут уперше. Є, який не бачив трактора, є, який не сідав за грузовий автомобіль. І тут починаються перші кроки. І ось тут це майстерність викладача і майстра виробничого навчання. Якщо ми до третього курсу виходимо і получаємо на виході хороше, гарний продукт, ми з цього щасливі. Є ті, хто приходять від батька-прадіда трактористи, ми їх з першого курсу теж бачимо, що це вже від Бога, ми їх облюбовуємо, тому що це дуже важливо, вони вже з цього поля не підуть нікуди. Учні Тульчинського училища в комфортних умовах не тільки навчаються, а й проживають. Гуртожиток для них безкоштовний. У ньому чудова бібліотека, оснащена комп'ютерами та читальна зала. Все тут по-домашньому. Облаштовані кімнати відпочинку, працює в гуртожитку і медик. Вражає спортивна база, простора спортивна зала, тренажери, на яких постійно тренуються учні. Досвідчені викладачі, все це виховує в молоді любов до спорту. До речі, подбало керівництво училища і про кімнату відпочинку для педагогів, де вони можуть випити чаю та поїсти. В їдальні на учнів завжди чекає свіженьке та смачненьке. Все в цьому навчальному закладі приносить позитивні враження. Неспроста гасло Тульчинського вищого професійного училища «Неможливе стає звичним».